30 чоловіків із 72-ї окремої механізованої бригади отримають теплу форму. Завдяки міській акції зі збору макулатури «Ми – маленькі патріоти» бориспільські учні зібрали майже 24 тонни макулатури. Міська рада реалізувала її за 35 тисяч гривень. На ці кошти закупили 35 карематів, стільки ж спальних мішків та 35 комплектів зимової форми. Ми Анатолію Івановичу передаємо 30 костюмів нашим хлопцям, які зараз знаходяться АТО, це виходить в нас 30 чоловік, 72 бригада. І також, Анатолій Васильович, хотів би представити, що Ласкаржевський сьогодні у нас прибув. Це наші з 11-го. От, він перші дні там був, 4 місяці відбув, приїхав зараз сюди, побув тут от, в відпустці. От, і зараз його направляють у Десну. Він приїхав в Десну, це їм сиділи 2 дні додому, тому що там формується це все 2 дні. Уже я думаю, що і сьогодні, якщо 2 дні в нього є тут, то ми запросили його сюди. Ось його 4 форми. Я думаю, що першу форму, наверное, йому це відповідає, то вручить. Помірив, так? Да? Так, він помірив. Підходить, щоб вона йому підходить. А за чого ви таке берете? Та ви ж ще не знаєте, тут ще бронежилет надівається нашим дівчаткам. 30 комплектів отримують бійці з 72-ї бригади, 4 – хлопці з 11-го батальйону, та один комплект вже віддали бориспільському захисникові. Ми віддали в неділю також бійцю, який вечором відправлявся у зону АТО. Він мав можливість перший вибрати найменший комплект, бо в нього був 44-й розмір. І він виконує ось таку вже важливу місію, є нашим дійсно захисником на сході України. Так що дай Боже їм сили, здоров'я і живими, і неушкодженими повертатися додому. Окрім теплої форми, бориспільці, які перебувають на сході країни у складі 72-ї бригади, отримають тепловізор. Коли ми почали розмовляти із 11-ї, вже 72-ї, і прийшла жінка цвілія Міші, Михайло Михайлович, який зараз у нас там знаходиться, то вона розказує, каже, ви знаєте, наших, каже, там 30 чоловік, каже, бориспільчанин. І я кажу, які проблеми, може одежа, може там, вона каже, одне тільки зараз, аби, каже, купити прибор, який тепловізор називається. Бо тому що, каже, я кажу, це сильно дорого, то-то. І ми вже вчити, що ми тоді поклали 50 тисяч на тепловізор, сім'я Пилипчуків, то на сьогодні, коли кинулися забирати, то кажуть, вже він 70 тисяч. Владислав Пилипчук розповів, що купити тепловізор виявилося складніше, ніж здавалося. Не лише тому, що ціна піднялася через коливання курсу валют, а й тому, що його важко було знайти в наявності. Але за півтора місяця, доплативши 20 тисяч гривень, тепловізор таки купили. Сьогодні я хочу сказати, ми вже дійшли до кінечної, до кінцевої нашої мети. То, що наша сім'я хотіла придбати, ми сьогодні передаємо нашим хлопцям, саме безпричинам, ту річ, здається, така вона маленька, але якщо вона спасе здоров'я або життя хоча б одному з наших хлопців, я впевнений, що наші кошти будуть потрачені не дарма. Тому ми сьогодні його передаємо нашим хлопцям, опять-таки через вас. Тепловізор та форму міський волонтер Анатолій Коломієць доправить найближчим часом бориспільцям на схід. Також містяни зібрали продукти харчування і теплий одяг. А також вихованці ліцею дизайн-освіта змайстрували захисну сітку. Діти з країни мрій зробили хлопцям обереги. А учні 3-го А-класу бориспільської ЗОША номер 1 виготовили аплікації у підтримку солдатам. Якби ми наші люди, ну я маю на увазі тільки жителів Бориспіля, взагалі всієї України не допомагали сьогодні, то ви знаєте, що Путін, мабуть, був вже тут давно. От і це спасибі завдяки підтримці людей, спасибі за підтримці і патріотизму вас, що мобілізовувалися, і я знаю, що є дійсно справжні патріоти, які кожен день ризикують життям і здоров'ям, щоб ми тут нормально себе почували і наші сім'ї. В першу чергу хотів би подякувати дітям, потім вже організаціям, потім вже вчителям, які теж допомагали у всьому. От, всі організації відгукнулися. І тому дуже приємно, що сьогодні у нас байдужих людей практично в місті Борисполя немає.
Бориспільці підтримують своїх захисників на Сході і щотижня, окрім зібраних коштів, відправляють ще й гуманітарну допомогу в зону АТО. А вони своєю чергою з великим патріотизмом захищають батьківщину. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.